держать. Бляха. Все. С кинцами. Хороший был. Непоганий. Опа, перший. На часниковий кук. Пойдет. Опа. Про нас нравится. Часниковий кук. Спрацювало. Вот такий, друзі, красень клюн. А на боковий кивок в метрі від берега. Все-таки дождався я. Зараз зважимо.
Ух, це красава. За вудкою дивлюся. Так, друзі, по нолям. Оп, тегідин. Кіло 600. 100. Кіло 600. Зафіксований вес. Ще ще раз переважу, бо дергається, не хоче важитись. Такий бой хороший дав. Опа. Видно вам? Все, не буду більше на сіло. Опа. Оце менший. Прошлий раз я камери не взяв на 4,5. Оце на кіло 600 пойде, друзі. Така от махіна. Ловимо далі. Непоганий кукуруза і кукурузка і горох разом були нацеплені. Положив поповка повністю. Отакий красавчик. Такий от чесночний пук. Непоганий на чесниковий кук. Такий, я вам скажу, більше ладоні. Хорош. Такий красавчик. Стой. Стой, стой. Ось такий, друзі. Непоганий. Чесниковий кук працює. Боковики в округ.
хорош. Пойдет. Друзі, йдуть один в один. Красень. Бляха. Все. Кільцями. Хороший був. Не встиг з катушки зняти був. Фу. Все, на одну одрибачу. Ой, як же ж я тебе довго ждав, а? Жалко, да, друзі, жалко, ушов. Машина ушла. Затягнув коряги місце з поплавком ушов. Що я зроблю? Не встиг зняти з катушки. Піднімай. Туди. Єс. Ху, відбив. А можна сфоткати? Звісно, можна. Друзі, ви бачили цю битву, а? Ху. Я такого ще не бачив, звісно. Я такого ще не бачив. Це просто капець. Друзі, ось він, герой сьогоднішнього дня. Обірвало в мене удочку, поплавочку, але боковий кивок спрацював. І от така от махіна клюнула. Що він тільки робив? Навірно, на камеру було все видно. Зараз будемо важити. Фух. Лежать. Так. Фух. Блін, руки трусяться, капець. По нолям. Тихо. Зараз ми тебе піднімемо. Так, один. Ітого. 2300. Якщо вам, друзі, видно. 2300. Опа. Хорош. 2340 даже. Зафіксована вага. Фух. Єс. Стоп. Ну що, як вам така рибалочка, а? Мені по кайфу. Фух. Да.
Це вже є, що додому вести. Скажи підписникам щось. Нравиться, да? Нравиться часниковий кук. Хорош, друзі. Ну все, вже можна їхати додому. Да, наробив він тут, звісно, ділов. Всі коряги поперевертав. Щоб була леска, вже все. А так нитка видержав. 2340. Растем. Такі, друзі, карась. Непоганий. Друзі, підійшла до завершення моя риболовля. Риболовлю дуже задоволений. Хоча був і сход хороший коропа, але два коропа я взяв. І карасів штук 7 зловив. Зараз вам покажу улов. Ловив на вудку поплавочну і вудку з боковим кивком. Так, зараз подивимося на уловчик наш. Ось такі от, друзі, улов у нас. Отакі два гіганта. Один кіло 600 зеркальний, другий 2340. І отакі от карасі заладошечні, теж, ну, до десятка, напевно, не знаю. Ось, бачите, такі карасі непогані. 4. Іди сюди, тікає. Так. Ось такий от уловчик. І 8 карасів. В основному все зловив я на часниковий кук, хоча був і горох, і кукуруза. Але здоровий короб, який зійшов, разом з поплавком і з гачком, з грузилом пішов. У мене не було шансів, навіть не встиг зняти катушку, він пішов чисто в вербу, тобто, і все. Так що, друзі, от така от вийшла риболовля. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я з вами буду прощатися. До речі, ловив я в селі Іванівка Уманського району. Контакти охорони будуть в мене в описі під відео. А також в описі під відео будуть найкращі бокові кивки і мормишки, кому треба, замовляйте, друзі. Там буде посилання на сайт OLX і мій номер телефону. А всім бажаю таких рибалок, як у мене. Всім пока-пока.